Для мене Куземин – це взагалі не просто село, це село, де пройшло моє дитинство. Це село з великою історією, і перші згадки насправді про село Куземин є в 1648 році. Воно розташоване на території Гетьманського природного парку. Поруч знаходиться археологічний заповідник скіфської доби, Більське городище, поруч з яким є село Скелька, де народився наш відомий письменник Іван Багряний. Своєму селу Скелька він присвятив роман у віршах «Скелька», де саме згадується Куземинська Покрова, і мати його була родом з нашого села. Такий перетин історичних, культурних, літературних якихось векторів, які надихають, на щось мають надихнути. І мені здалося дуже вдалою ідеєю, аби в це село потрапили митці, які б дослідили, які б занурилися у це місцеве середовище, які б хотіли щось би тут зробити, щось для себе відкрити, щось нове. І мені здається, що резиденція – дуже вдалий формат для таких досліджень і для створення робіт сучасними художниками. Во-первых, я люблю село как таковое в Украине. Мне не кажется, что село превращается в какое-то еще более тихое место, там какая-то затихает эта жизнь. Мне так не кажется. Мне кажется, что вот сейчас как раз наступил тот этап, когда формируется там что-то новое, потому что очень многие переосмыслили отношение к селу. Многие такие, вот, например, я или мои друзья хотят находиться в этой обстановке, делать что-то новое, привлекать других людей. Поэтому, наверное, резиденция в Куземине для меня была очень органична, я чувствовал себя комфортно. В принципе, я решил, что я не буду делать живопись, а сделаю что-то, что давно задумывал и что, как мне кажется, хорошо вписалось в это пространство и отвечает моему состоянию, в котором я пребывал на то время. Сама жизнь в резиденции – это очень интересный опыт. То, что расположено она в сельской местности, это новый для меня опыт, потому что обычно я пухну от безделья в таком пространстве, но никак не работаю. А тут, когда другие художники что-то делают, ну, я понимаю, что тоже надо какой-то уровень, что-то продемонстрировать, и это заставляет, конечно же, очень активно действовать, шевелить своими опытами, да. И, конечно же, таким образом мы сделали эту блестящую работу. Ну, насамперед приємно, що це коло друзів, це не знайомі між собою художники, якщо з тобою на резиденціях. Ну, і хоча іноді буває цікаво познайомитись, спілкуватися, мінятися досвідом, але ось цей комфорт дружнього спілкування, це, ну, буквально кожен вечір, це як вечір зі сім'єю, тільки такою, якою ти сам вибрав. І це було просто дуже приємно. Для мене резиденція «Арт Куземин» – це два важливих моменти. Це те, що потрібно людині, і те, що потрібно митцю. Там зійшлося в одне ціле, в одну композицію. Те, що потрібно людині, це перебуття на свіжому повітрі, спілкування з друзями, зі своїми колегами, які тебе розуміють. Це відпочинок, природа. А те, що потрібно митцю – це місце для роботи, час для роботи, матеріали і повна свобода того, що можна робити. Опыт для художника в резиденции – это выйти за рамки мастерской, поработать на свежем воздухе, поработать с пространством, посмотреть, что делают другие художники, другие материалы, что-нибудь открыть для себя новенькое. Конечно, мне интересно посмотреть, как другие художники работают. Это все обогащает, дает какой-то новый импульс к работе, вот, который, в принципе, ты не ожидаешь. И если ты сидишь там как бы все время в своей мастерской, ну, работаешь, скажу так, не сидишь, работаешь, конечно, это совсем будет другое направление творчества, нежели когда вот в такой какой-то обстановке неформального общения, новых каких-то задач, новых материалов. Очень важный момент – это коммуникация между художниками, которые собрались на резиденции, приехали из разных городов, общаются об искусстве, планах на жизнь, о планах, которые будут в резиденции реализованы. Происходит какой-то мэджик.
оскільки я працюю з перформансом досить багато та з мистецтвом ленд-арту, для мене взаємодія з простором – це кожен раз виклик, і навіть в комфортних умовах треба відчувати місце, відчувати людей, які навколо. І навіть якщо ти робиш те, що робиш зазвичай, все одно ти відчуваєш цей відбиток на своїй роботі. Наприклад, вона зростає в масштабі, як мої черепи, які зробив у резиденції «Арт Куземін». Вони робляться з того матеріалу, який знайдено там, і вони робляться під сонцем, під дощем, під вітром цього місця. Мені дуже подобається пляж з огромною горою, на которой возвещался крест. Его видно было с пляжа. И мы, плавая в воде, видели этот крест, но в какой-то момент его убрали. Это тоже было какое-то чудо воплощение и опустошение. Оно тоже какой-то визуальный эксперимент. То есть эти звездные ночи, луна, ну, какое-то такое спокойствие, тишина, которого в городе, конечно же, не хватает, но в городе есть пульс жизни. А этот пульс жизни, на самом деле, в Куземине создали мы сами, своим проектом, своими работами. И очень это интересный опыт, ранее неизведанная деятельность. Заполнить пустоту своим активным присутствием як художника. Оскільки це резиденція в сільській місцевості, це не просто інше середовище, де поїхав в інше місто, попрацював. Ти живеш в Харкові, а поїхав в Одесу. Там. Так, це теж дуже добре, але дослідження в селі, мені здається, це переміщення творчої людини в зовсім інший контекст, в зовсім інше середовище, і ментально інше, і з якимись іншими ціннісними орієнтирами, з якоюсь іншою історією, по-іншому налаштованими місцевими жителями. Ну, тобто це зовсім інший контекст, і мені здається, що це дуже добре, коли художник має можливість там попрацювати. Ще дуже добре, коли він має можливість попрацювати поруч зі своїми друзями і колегами. І саме для цього в мистецькій резиденції має перебувати там декілька художників, тому що тоді створюється такий осередок для комунікацій. Вони транслюють свої роботи один одному, йде постійна комунікація, постійне спілкування, і з цього завжди щось викарбовується. Кожен художник, кожен митець, який перебував на арт-куземені, він створив щось, що відрізняється від того, що він робить завжди. І що він робив, і що я бачила до цього в його, на його сторінках в соціальних мережах або на інших виставках, інших практиках. Мы когда приезжали первый раз, была абсолютно заброшенная земля, участок, который ничего не представлял собой. И когда мы приехали в резиденцию, там было преобразование колоссальное. Самое, конечно, такой момент приятный, который поразил всех художников, это гамак в саду. И, конечно же, творческие мастерские, которые представляли собой такой коридор, который ведет в разные комнаты. И в разных комнатах, ну, в какой-то комнате сидит какой-то художник и что-то делает. Ну, это очень круто. Вот общий коридор, и все заглядывают, ты заглядываешь в какой-то новый мир. И само это устройство, и падающие яблоки, ну, это достаточно все так экзотично, потому что мы привыкли немножко к другому, в городских условиях, в городских мастерских, в каких-то более оборудованных. То есть все идеально оборудовано для работы и для комфортного пребывания, вот. И в то же время процесс можно легко построить. То есть я вот вижу, что люди, которые делали одно, начали делать другое. Например, Артем Волокитин сделал то, что хотел давно сделать много лет и никак не мог осуществить. Разместил в саду каменный свет. Костя Зоркин сделал огромный скульптури, то есть це дуже все інтересно, разнообразно і дуже мощно. Богдан Локатир, який до цього не відлив жодної скульптури, він більш відомий як ленд-артист, який працює з природніми об'єктами, з природним середовищем. Він зробив роботу «Вечеря», де повністю відливав там свої об'єкти з воску, з парафіну, і це його перша така практика, і вона дуже вдала. Маргарита Журунова зробила серію монотипів. Це те, можливо, що вона довго відкладала. Так само, як Артем Волокітін довго відкладав свої практики з об'єктами, які він зробив на цій резиденції з бетону. Олег Калашник, який збільшив свою скульптурну, тобто зробив її більш масштабною, і вона тепер знаходиться в просторі селища. Віталій Кохан, який робив величезну таку металеву функціональну скульптуру, об'єкт. Всі щось для себе відкрили, щось нове, попрацювали з новими техніками, повикористовували нові для себе матеріали. І оце така відмінна риса цієї резиденції. По-перше, я ніколи не працював з воском. І, в принципі, з таким видом роботи
мистецтва. Тобто ми більше працюємо з ландартом і графікою. Ну, я не впевнений, чи можна це назвати скульптурою, але я назву це скульптурою кінетичною. І це дуже цікавий для нас досвід. Ну, це насправді прорив. І у мене, і в Богдана на резиденції нічого не вимагалося. Не було ніяких чітких рамок. Це якось спонукає і штовхає до пошуків собі. В якомусь сенсі, напевно, мінус, що коли в тебе нічого не вимагається, ти розгублюєшся, не знаєш, над чим працювати. А з іншого боку, це величезний плюс, так як ти дивишся в себе і думаєш, що я давно хотів зробити, і в мене не було можливості, і робиш це. Колаборація, іслідування. Звісно ж, це момент соревнування, що теж, як це сказати, додає пороху. І когда рядом талантливые художники, как там Аня, например, Иванова, или Костя Зоркин, или Таня Зоркина, трудно расслабиться и хочется сделать что-то на уровне. И, конечно же, я сделала на уровне, я сделала такой проект, который показывает синтез. То есть это исследование и сплетение времен. Гобелен, который висел на стене, гобеленовая вышивка много лет в доме деревенском, собственно, стал фоном для этой работы, фаунд-объектом, который я дополнила. Собственно, этот гобелен висел на ковре, что меня поразило. Поразило мою фантазию как художника, потому что сплетение этих орнаментов. Ну, естественно, я захотела внести свою лепту, свое «я». Вот. Я дополнила, как это сказать, знаком своего времени, как мне кажется, и я изобразила баблы. Сейчас все носят маски, и таким образом мы не видим улыбок, мы не видим гнева, мы не видим каких-то эмоций. Вот. И я визуализировала диалог, речь как бабл. То есть это мое исследование, и натолкнуло меня на эту идею великолепную жизнь в Кузьмине, общение с другими художниками, взаимодействие, коллаборация. Вот. И, собственно, я изобразила этот бабл на гобелене, который изображает прогулку семьи. То есть таким образом что-то семейное, такое общественное, что становится чем-то таким ультрасовременным, но в то же время является собой орнамент, то есть часть этого аутентичного рисунка, не меняя его. Я работал с бетоном, но совсем немного, и это все-таки не вылилось в какую-то цельную композицию. Только были наброски. А сейчас получилось так, что эти объекты были размещены именно в том месте, в котором мне хотелось. Контекст села, хаты, вот это окружение, которое только дополнило и, наверное, придало больше вот того смысла, который я вкладывал. И это теперь, как мне кажется, считывается без дополнительных пояснений. Ощущение застывшего света, так как формы эти — это советские светильники, над ними работают дизайнеры, они, конечно, имеют какую-то свою эстетическую ценность, это бесспорно, но это прошлое, и вот это вот ощущение того, что это как-то вот застыло в том времени и остановилась, но вот мне хотелось именно это подчеркнуть, что когда-то это произрастало, вот как в саду цветы, и они были везде, в каждом доме, их очень много, их до сих пор масса на барахолке, я их коллекционирую, потому что если их расставить все вместе, то это очень красиво. Мне хотелось, чтобы это было впечатление от этого места, от этих людей, от этой жизни, как бы, и вот какое-то время, там, где-то, наверное, неделю мне понадобилось, чтобы я немножко успокоилась, наверное, как бы пришла в себя, и как-то оно так уже усвоились эти впечатления, я смогла как бы это воспроизвести в скульптуре. То, что я сделал в Короткоземені, это продолжение моего роздуму на тему людини перед обличчям смерті і відчуття життя, свободи, польоту, відчуття діалогу з невідомим. Символи, в які я закладаю сенси, це особисто моя художня мова. Пташка, череп, людина, рука – це дуже прості речі. І повертаючись до простих речей, ми повертаємося до себе, мені здається. Бо занадто ускладнене все в нашому житті в місті, занадто багато посередників між нами та світом. Якщо ми позбуваємося цих посередників, якщо ми залишаємося віч-навіч
ситуацією, якщо ми сприймаємо її безпосередньо. Нема сенсу ускладнювати, все можна робити дуже просто. І для мене робота з деревом – це теж безпосередня робота. В мене є гострі предмети, стамески, ножі, сокири. І дерево набуває нового життя в цих роботах. І я працюю з ним так, як працювали наші предки. І я розумію, чому вони так робили, як вони це робили. І коли я бачу предмети старі в селі, я можу читати цю мову, тому що я її знаю і сам її вивчав. Ось мені здається, на цьому рівні і є взаємодія. Эта лестница, она была фоном вообще нашей резиденции. То есть каждый день, оказываясь на улице, мы ее видели. В принципе, мы ее видели все. Но она меня очень заинтересовала, потому что, в принципе, я люблю старые вещи. И я очень я как будто бы чувствую, когда из вещи идет какая-то такая энергетика, что вот ей пользовались, ее хранили, ее пытались беречь, сохраняя ее под крышей дома. Но она все равно, к сожалению, сгнила. Но какая-то ее красота осталась. Ее и размер ее впечатлял, потому что она большая. Но я таких еще больших лестниц я не видела, например. И плюс то, что ее было расположение именно горизонтально. И поскольку лестница сама похожа на сложился такой образ кинопленки, и в итоге вот родилась именно такая идея, причем что ее не обязательно смотреть слева направо или только справа налево. Перевтілення. Это выжигание на фанере, метаморфоза, переходящая из мух, которые были на резиденции. Они превращаются плавно там, сначала в самолетики, потом в семечки, пули и обратно в птиц. От живого к неживому и опять к живому. Ми проводили майстер-класи для дітей. Вони відбувалися в сільській школі, вони відбувалися під час проведення Дня села. Викликали велику цікавість не лише серед дітей, а ще й серед батьків, бабусі, дідусі, батьки. Ну, тобто вони всі були якось зацікавлені тим, що це відбувається в селі, і те, що діти зможуть отримати якийсь новий досвід, тому що, ну, насправді цього досвіду там бракує. І їх ця щира зацікавленість в оцих нових якихось для них мистецьких ефектах і таких мистецьких практиках, про які вони досі не чули, а тут вони спілкуються з художниками, чомусь навчаються, і навчаються досить швидко, тому що діти взагалі швидко навчаються, якщо вони зацікавлені в цьому. І це було дуже приємно, і вони всі йшли з цих майстер-класів зі своїми роботами, зі своїми досягненнями, пишалися ними. Потім батьки мене там зустрічали в селі і казали, ось у нас вже є свій виставковий зал у дитини, де вона там презентує роботи, які вона зробила на цих майстер-класах. І це, звісно, дуже добре, і це, сподіваюся, такий досвід для дітей корисний, який ми також на майбутнє будемо продовжувати. Такі вони прекрасні, вони такі відкриті, вони так цікавляться скульптурою, я навіть родителям говорила, пожалуйста, отдавайте их в художественную школу, привозите их в Харьков, мы возьмем их в институт, потому что они видно, что они очень способные. Очень интересная была интеграция наших опытов художественных и каких-то точек зрения в сельскую жизнь, потому что когда мы вот общались с детьми, отливали фигуры, говорили об искусстве, ну, это мне было очень интересный опыт. Вот, потому что происходит чудо на глазах у ребенка, и мы являемся, как это сказать, моделистом этого чуда. То есть это очень, я думаю, взорвало мозг некоторым детям, ну и нам тоже, потому что дети, которые этого не видели, не увидели бы, к счастью, получили это. Вот этот опыт, это чудо, и они понимают, что из маленькой кучки гипса можно сделать произведение и делать их тысячи, можно размножать все, начиная от бытовых вещей, заканчивая какими-то желанными формами. Вот это очень интересно, и я думаю, это очень круто.
Є таке питання, і воно було одразу, коли ми планували ще цю резиденцію в селі, коли я спілкувалася з художниками чи запрошувала їх до участі в цій резиденції. Це те, як все ж таки місцева громада відреагує на оце, ну, без перебільшення, вторгнення. Вторгнення сучасного мистецтва, воно, звісно, не агресивне, воно мало від одразу такий позитивний настрій, але село – це дуже невелике ком'юніті, дуже невелика територія географічна. Коли до тебе, скажімо так, приїжджають гості і щось роблять на тій місцевості, де, ну, скажімо так, ти прожив усе своє життя, це не завжди сприймається таким чином, що да, так, звісно, приїжджайте, робіть все, що завгодно. І мені було цікаво, і художникам було цікаво, як це все ж таки буде сприйняти в громаді, яке ставлення буде від місцевих жителів. Ми також дуже задоволені тим, що відбулася, оця комунікація відбулася. Ми запросили всіх на презентацію своїх робіт, на екскурсію, зробили скульптури Ані Іванової, Олега Калашника, які залишилися вже в просторі селища, Віталія Кохана в просторі резиденції. Дуже позитивний відгук був після цієї презентації, і багато людей прийшло, багато відвідало цю екскурсію, дивилися на роботи, запитували щось, чи варто це було робити, чи добре це для села, чи не добре. І голова місцевої громади підкреслював, таке було в нас невеличке відкриття, презентація цього проєкту, він підкреслив, що насправді будь-яка культурна подія в невеликому селі – це подія. Це подія, яка привертає увагу, яка має, скажімо так, на меті привернути увагу до цього місця, привернути увагу місцевих жителів до своєї історії, можливо, якось іншими очима, з іншого боку, подивитися на те місце, де ми всі живемо. І це дуже важлива річ, і приємно, що вона відбулася, і я отримала подяку від місцевої громади за реалізацію цього проєкту, і це моя перша, напевне, нагорода за мої якісь кураторські практики в сучасному мистецтві. І мені дуже приємно, що вона саме від місцевої громади сільської. И для жителей деревни, наверное, это тоже необычная ситуация, потому что они чувствовали, что есть какое-то присутствие, присутствие каких-то людей, не похожих на них. И чувствовалось, что они были в напряжении, что они тоже изменились, они старались быть, ну, скажем так, не такими, как они обычно есть. Быть лучше, быть красивее, может быть, стараться правильно разговаривать. То есть поначалу чувствовалось, что они так немножко нервничают, не знают, как подойти к нам, скажем так, с нами заговорить. Мы с жителями постоянно встречались в селе, и они просто требовали, когда же уже будет презентация, когда мы посмотрим, что вы там делаете. Поэтому коммуникация происходила с жителями постоянно до презентации. Они довольны, им было интересно, что же у нас в деревне происходит. Захід дуже був хороший проведений. Це було в нас таке дійство нове для Куземина, і воно об'єднує, дає спілкування людей, знайомство з мистецтвом. Діти були в захваті, коли проводилися з ними заняття, показували їм вироби і учили чогось якоби художнього. Всі від цього задоволені. Це було згуртування людей, це було спілкування, село зійшлося, дійсно було це свято. Так що, я думаю, такі заходи, які проводяться в такому ритмі направлення, це дуже приємно і для громади, і для села. Глядач, місцеві жителі не можуть подивитися і сам процес, тобто майстерні, і результат. Я думаю, что коммуникация с местными жителями была очень важна. Я могу сделать такой вывод из личного опыта, потому что я вырос в маленьком поселке, и вот этот вот там какие-то глотки искусства, которые я получал во время того, как находился в мастерской художника, который писал плакаты в нашем клубе, в ДК. И мне казалось, что это самое волшебное место на свете. Там было миллион банок, кистей.
И он без конца закрашивал и гуашью СПВА писал новый плакат о том, какой фильм будет. И вот это тогда для меня было столкновением с искусством, хотя ну, это были просто плакаты. И вот я думаю, что для местных жителей Куземина это также важно, потому что кто-то из детей увидит и впечатлиться, и для них, конечно, век интернета, можно сказать, что они все видели, но они к этому не прикасались, это другое. Для них, что фильм Marvel, что какое-то там интервью художника и работа художника, это стоит на одном уровне. Мене зараз запитують, а чи буде це на наступний рік, і ми, звісно, плануємо масштабувати цей проект, і якби не ковід і карантинні обмеження, які ми все ж таки відчуваємо сьогодні, ми б планували вже на наступний рік запрошувати іноземних авторів, налагоджувати вже таку колаборацію між українськими митцями-учасниками і митцями, які приїхали до нас з інших країн. І це б вже надало резиденції, я думаю, на майбутнє іншого статусу. Майже все, що ми планували, вдалося. Навіть вдалося і те, що ми не планували. І насправді тоді ще на початку проєкту не думали про деякі речі, які потім сталися, як, наприклад, виставка в Харкові, яку ми відкрили за підсумками цієї резиденції. Щира подяка Українському культурному фонду. Без цієї підтримки це було б неможливо. Нам вдалося створити в селі Куземин мистецьку резиденцію «Арт Куземин», яка зараз має і будинок для проживання митців, і обладнані творчі майстерні, де вони можуть працювати, територію, де можна розміщувати якісь об'єкти, створені під час резиденції, є якісь локації в селі, які вже запрошують, ми можемо там щось планувати робити на наступне. Ну, тобто таке спілкування, така комунікація мистецтва села Куземин, громади, митців, вона відбулася.